І вже ми маємо другий випадок віспи, мавп в Україні. Його зареєстрували, пацієнта ушпитали з підвищеною температурою, висипом на обличчі, ротові порожнині та руках. За словами недужого, висип з'явився ще наприкінці серпня, проте до медиків він звернувся кілька днів тому. Чого чекав? Лікарі просять своєчасно звертатися до медичних закладів, аби не наражати інших на небезпеку. І от, власне, перший випадок мавпячої віспи зареєстрований був 15 вересня. Тепер ми зрозуміли, що це був не перший.